Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і сьогодні ми повертаємось в FIFA 15, щоб подивитись на патч «Українська ліга» версії 2.0, який є на сайтах FIFA.ua.ru та FIFA.ua.com. Я скачав з FIFA.ua.ru, але немає різниці, патчі однакові, посилання однакові. І перше, що... З якою проблемою я зіштовхнувся, що мені прийшлось знести з мого комп'ютера ліцензійну версію і закачати іншу версію від механіки. Посилання я розміщу в своїй спільноті, в спеціальній темі. Більшість підписників вже знайомі з цією темою. І на цей репак від механіки став цей патч. Я чітко все робив по пунктах, які написані на сайті FIFA.ua.ru. Там є інструкція з 3 пунктів, воно все таки зійшлося і все стало. Але я зіштовхнувся з великими проблемами по ходу кар'єри. Я її тестував, перевіряв перед тим, як починати, звичайно, основний проєкт. І сьогодні ми якраз розглянемо ці проблеми, і це саме будуть причини, через які я не зможу найближчим часом розпочати кар'єру за Динамо і знімати її на свій канал. Будемо чекати оновлень, ну а зараз розглянемо по черзі проблеми. Від початку гри FIFA 15 з патчем UPL версії 2.0 ми зіштовхуємось з першими проблемами. Вони візуального характеру. У деяких гравців ось такі обличчя. Як бачите, обличчя є, але шкіри немає, і вони різнокольорові. Різнокольорові, а деякі є навіть такими. Тут це Севілья, то був Карісу, а ось є і Рейс, який просто без голови. Але в матчі він буде з різнокольоровою, зараз я якраз віддалю, і голова з'явиться. Десь має з'явитися. Не віддаляється, нормально? Ось. Голова з'являється, наближаєте, голови немає. Ось такі проблеми візуальні, з якими ще поки що миритися можна. Але далі будемо показувати проблеми, з якими змиритись ніяк. Ніяк не зможемо, бо на кар'єру це впливає. Ще одна проблема візуального характеру, з якою можна миритися, це не промальовка рукавиць у топових голкіперів. Більшість топових голкіперів, таких як Харт, Дехеа, Куртуа, Чех, тощо мають однакові рукавиці, називаються вони Adidas Predator Ultimate, і вони не промальовуються. Як бачите, вони без рукавиць. Так само і в інших лігах, Браво, я бачив, просто от з голими руками хоче відбивати м'ячі. І це виправляється, але ж це треба кожного голкіпера редагувати. Зараз я якраз покажу, як це робиться, якщо у вас вистачить на це терпіння саме редагувати їх і ставити інші рукавиці. Ось наш Харт тепер в кімнаті редагування. Тут рукавички промальовуються, все нормально, але ж ми бачили, як вони виглядають в матчі. Давайте поставимо перевірені мною рукавиці. EA Sports білий, вони будуть ось такими. Вони також змінені, бо EA Sports білі стандартні, вони без всіляких написів. А тут, бачите, від якоїсь із фірм. Ну і повинні вони промалюватися вже в матчі. Якщо у вас багато терпіння і ви будете по кожній команді перевіряти, чи є у голкіпера рукавиці, ще раз покажу. Adidas Predator Ultimate. Якщо ви побачите у голкіпера, можете одразу змінювати, бо він буде з голими руками. Якщо у вас терпіння вистачає, будь ласка, ставте EA Sports білий і має все бути добре. І ось наш Харт вже після редагування. Бачите, все нормально у нього з рукавичками. Тобто ці рукавички EA Sports білий, вони промальовуються. Але це дуже багато мороки і немає, по-моєму, в ній сенсу, бо все одно когось ви пропустите так точно. Ось такі візуальні. Також є візуальна ще проблема з м'ячем. Коли ви ставите стандарт, то деякі м'ячі також не промальовуються. І промальовуються
наприклад, м'яч Ліга Чемпіонів, він називається Ball 100. Ну, так буде в меню називатися, Ball 100. Також EA червоно-білий, це буде м'яч Ліги Європи. І просто візуально ви побачите ще м'яч англійської прем'єр-ліги, він також промальовується нормально. Але я зіштовхнувся з проблемою, якою зіштовхувався колись в FIFA 13, що починається матч, і якийсь стандартний, якоїсь команди стандартний м'яч просто не промалювався, і люди грають взагалі неясно чим, але грають. Ось такі поки що проблеми, далі буде гірше, бо рукавички, голови, вони не так впливають на хід кар'єри, як інші глюки, інші проблеми. Тепер переходимо до проблем, з якими ми стикаємось в самій кар'єрі. І перша – запит грошей у нашого керівництва. Ну, ми, звичайно, можемо ставити будь-яку ціну, це нормально, але ось. Тут міняється, бачите, змінюється, все нормально, завдання. В лізі також змінюється. Звичайно, для «Динамо Київ» завдання виграти чемпіонат. Але ми не бачимо, що ми взагалі змінюємо, і якщо, наскільки я пам'ятаю, якщо вам дають завдання виграти лігу, то ви просто не зможете більше нічого вибрати. От як тут, як виграти кубок. Меншу ви не можете ставити, більшої і немає. Але тут ось така... Просто написи якісь незрозумілі. Але керівництво, якщо от просто... Просто ось так от зробити і попросити. Я разок просив, і мені дали 6,5 мільйонів. Тобто краще тоді нічого не змінювати. Але все одно, це ненормально. Це вже ненормально. Переходимо до гіршого. Кінець першого сезону. 26 ігор зіграно. Чемпіонат закінчився. До речі, металіст вилетів. Не знаю чому, але це неважливо. Ми виграли чемпіонат, про це ми поговоримо трошки пізніше, а поки що хочу поговорити про Лігу Європи. Ось, кінець сезону, плей-офф не гралось. Групи, бачимо, що 6 матчів зіграно по групах, і все начебто повинно бути нормально. Але чомусь плей-офф не було. Давайте перейдемо до зустрічі і подивимось, що ж там сталося. А сталося там те, що весь плей-офф ось так виглядає. Немає команд. Але всі чомусь, когось, хтось виграє 3-0. І так буде кожного сезону. Я перевірив в 3 сезонах. Далі у мене просто не вистачило терпіння ще й 4-й сезон крутити. Тому ось так. Ось так буде кожного сезону. Це вже 2-й сезон. В першому ми бачили, що в Лізі Європи перемогла команда НД. Але в Суперкубку Європи грає Севілія. І так буде в кожному сезоні. Не буде плей-офф Ліги Європи, але Севілія буде грати в Суперкубку Європи. Ось так. Така проблема, з якою вже миритися не можна, бо не завжди ж ми зможемо грати в Лізі Чемпіонів, в плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну і взагалі, це як це так, що плей-офф Ліги Європи просто не відбувається. Повертаємось до збереження після першого сезону. Бачимо «Динамо Київ» на першому місці. Все нормально, ми виконали завдання на чемпіонат, виграли його. На 3 очки обійшли «Шахтаря». Ну і давайте подивимось, що нам скаже керівництво. Завершуємо сезон. І нам пише керівництво таке. До початку сезону вам була поставлена наступне завдання в лізі – виграти лігу. Ми її виграли, всі бачили. На жаль, виконати її, тобто його це завдання, в цьому сезоні не вдалося. Ось так. Також є проблема з Лігою Чемпіонів. Зараз у нас такий стандартний відгук нашого керівництва, але в 2-му сезоні я зайняв 4-те місце в Лізі Чемпіонів в групі, хоча мені сказали в плей-офф вийти. І вони сказали, що вони просто такі раді нашим виступам в чемпіонській лізі. Тобто з цим також проблеми. Звичайно, сезони я більшість матчів симулював. Це природно, тому що за один день 3-4 сезони зіграти нереально. Ви ж розумієте. Тому
йшло все на симуляції, деякі матчі я перевіряв і грав. Ну, це про це пізніше, і ще ми подивимось якраз трошки матчу. Ну і ось проблема з цими завданнями. Ліга чемпіонів, ще раз повторюсь, через раз, коли вони кажуть, що радіють від того, що ми супер виступили, хоча ми четверте місце зайняли в групі при завданні в плей-офф, то кажуть нормально, що, на жаль, ви не виконали завдання, тобто Ліга чемпіонів через раз, а ось чемпіонат, три сезони Динамо вигравала у мене чемпіонат, і кожного разу вони пишуть, що, на жаль, виконати завдання не вдалось. Незрозуміло, але розуміти, що завдання оці, вони впливають, вас можуть звільнити просто, якщо ви не виконаєте. А тут, в цьому патчі, можна, навіть виконавши поставлене завдання, можна вилетіти з роботи, я так розумію. Ну, ось такі проблеми. Далі буде також трошки весело. Наступна проблема в кар'єрі – це збірна. Збірна завжди в УПЛ була проблемною, але іншого характеру. Не можна було зіграти за збірну, викидало з ФІФИ. І тут нарешті я побачив, що за збірну України можна зіграти в кар'єрі, але одразу мене спустили з небес на землю. От зараз день матчу, ви бачили, міжнародний матч. Зі словенцями у нас повинен бути він, але, як бачимо, в календарі немає грати, симулювати, просто ось календар як календар. Ну і також одразу бачимо, що у нас матч зі словенцями, а наступний матч у нас з німцями. Ось так, з німцями, але чомусь тут я бачу, що у нас гра з Уельсом. Чомусь. Ну добре, давайте до Уельса трошки прокрутимо. З прокруткою, до речі, теж проблеми бувають, інколи календар заглючує, що більше одного дня ви прокрутити не можете. Ну, в цьому випадку, бачите, при цьому завантаженні у мене все добре. Але німці, тут Уельс. Ну, давайте зіграємо з Уельсом, трошки зіграємо, там також буде сюрприз. Ярмоленко, до речі, обличчя дуже класно зроблені, Ярмоленку, Коноплянці, але, на жаль, довго я не порадів цим обличчям. Граємо на НСК Олімпійський, який в Динамо, коли граєш за Динамо, все чудово за НСК. Я вже налаштовую вас, просто налаштовую на те, що тут буде ось таке. Тут будуть стіни. Але стіни — це ще пів проблеми. Ну, поле видно, розмітку видно, грати можна. Ворота є, так? Але зараз ми побачимо. Давайте швиденько розпочнемо матч. На жаль, ми не з м'ячем, я б одразу показав. Ну і, он, бачите, справа у Уельса вилазить зі стіни вилазить, і зараз буде за боковою лінією біжить, і нічого, все нормально. Ой-ой-ой, в стіну, що там відбувається? І зараз, дивіться, де п'ятов стоїть, а ворота трошки ззаду. І тут, до речі, Уельса, бачите, що там, гол, не гол. Ворота стоять за стіною. У Ельса також є оці різнокольорові голови. Дивіться, кран! Оце я навіть сам не бачив, що кран з камерою стоїть ось так. Ну, де кутовий, де його подають, ніхто не знає. Тобто ось такі проблеми. В Динамо, коли граєте за Динамо, на цьому стадіоні ніяких проблем. Так, ну і все. Я думаю, щоб нам не забили, треба пропустити матч. Пропустити матч, і нам пишуть, що ми програємо 0-3. Так, я готовий навіть програти 0-3. Так, ну тут якісь у нас повідомлення, давайте їх повідклацуємо швиденько. Ну і 0-3. Дивимось далі. Як ми там з німцями зіграли? А з німцями ми програли 1-0. Тобто, якимось чином ми грали з Уельсом, але програли у німців 1-0. Ось, бачите, Україна-Німеччина 0-1. Ось так. І так кожного разу. Так кожного разу не сходиться суперник в календарі, в збірних, і відрізняється рахунок. Тому збірні глючені, стадіон глючений при збірних, тому ось так. Ось такі проблеми. Ми дійшли до чергових матчів збірної з португальцями. От зараз будемо грати. Давайте зіграємо. Називається, з португальцями вже не зіграємо. Давайте з греками.
Але, знову ж, підтвердження проблеми. Підтвердження проблеми. Тут будемо грати з греками, в календарі граємо з італійцями. І буде те ж саме. Буде те ж саме, тобто 3-0 я, якщо відмовлюсь. 3-0, тут буде якийсь інший рахунок. Я просто хочу вам показати стадіон, коли ви граєте за Динамо. Той самий, НСК Олімпійський. І тут маємо ми вдома грати за Яксом. Так, вдома граємо і давайте завантажимось. Давайте завантажимось. Ну, все одно, яка там форма. Нам головне подивитись на стадіон. Підписаний також НСК Олімпійський. Не знаю, може якихось тут два стадіони просто так однаково підписані, і тому один з них глючить. Ну і ось. Ось. Начебто той же самий стадіон, але все з ним в порядку, коли ви граєте за Динамо Київ. Ну і давайте також перевіримо, чи 3-0 збережеться. Ми відмовились від матчу, програли. Ну так, бачите, нам і повідомлення надіслали, що ми відмовились. І дивимось так, 0-3, тут все в порядку. Ось такі проблеми, і ще є проблеми з трансферами, тому що тут я щось не побачив, щоб якісь гравці в оренді були. Може якісь і є, але їх дуже мало. Коноплянку можна одразу купляти, хоч він і щойно перейшов в Севілью. Повинні мені казати були, що вибачте, ми не ведемо переговорів по коноплянці, бо він щойно долучився до нашої команди. Ну ви це знаєте, ми вже 100 разів зіштовхувалися з такими повідомленнями. Але тут такого немає. Тобто коноплянку можна в перше трансферне вікно купляти. Звичайно, це мінусом сильно не назвеш для нас, але все одно. Все одно норми FIFA, тобто цієї гри, не дотримані. Ось такі проблеми, з якими я зіштовхнувся, і це я посидів години дві, мабуть, може трошки більше, і вже зіштовхнувся з такими проблемами. Не знаю, що там буде далі, і взагалі, якщо грати кожен матч, чи будуть такі глюки, як FIFA 14, що там з Зорею викидало просто з матчів. Тобто ось проблеми існують, і вони не дають мені найближчим часом розпочати кар'єру за Динамо. Я ось записав відео з проблемами, постараюсь зв'язатись з автором, може він подивиться і виправить, може вийде якесь оновлення. Я знаю, що іще одні хлопці розробляють патч УПЛ, може його дочекаємось. Будемо тримати руку на пульсі в ситуації з УПЛ патчем, і як тільки вийде достойний, я його знову перевірю, щоб не було таких аж масштабних глюків. Тільки такий патч вийде, одразу чекайте кар'єру за Динамо Київ на нашому каналі, на каналі Дені3D. Посилання на FIFA, якою я зараз користуюсь, ви знайдете в спільноті у ВК, в спеціальній темі, там де всі посилання на ігри та патчі. І ось так, ми закінчуємо це відео. Я хотів зробити взагалі перший погляд на патч УПЛ, але потім, коли побачив, що стільки проблем, то вирішив записати саме відео про ці недоліки патчу. Якщо вам сподобалось, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих, і не забувайте про спільноту ВК. І чекаємо патч УПЛ, який не буде таким проблемним. З вами був Дені3D. На все добре!